6 тисяч злочинів, скоєних проти дітей. Значна частка припадає на сексуальне насильство. В прокуратурі нашого міста говорять про невідкладні зміни у досудовому розслідуванні справ, більшість яких прагнуть замовчати. Це статистика, яка, по суті, раніше не велася. І наразі цей процес триває в усіх регіонах, аналізуються всі провадження, де потерпілими є діти або вони є свідками кримінальних правопорушень, для того, щоб зрозуміти масштаби. Також немає чітких даних про те, скільки дітей стали свідками злочинів. Це один з багатьох злочинів, які вчиняються відносно неповнолітніх дітей. Кілька тижнів тому, розповідає Юлія, донечка Наталка насторожила її запитанням. Мамо, чого тебе можуть позбавити батьківства? Кажу, доця, що таке? Чого ти питаєш? Та, мамо, просто. Хто вклав його у голову 11-річної дівчинки, ймовірно, з'ясується після завершення слідства. Невдовзі Наталка попросила пароль до мережі і сіла переписуватися з сестричкою Анею. А мама вперше вирішила її прочитати. Кажу, типа, доця, вибач, кажу, ну мама прочитала твою переписку, вона в сльози, в істерику, мама, за чим ти читала, типа. Кажу, доця, ти розумієш, що це таке? Вона, я боялася розказувати. Юлія зачинилася у кімнаті і тихо кричала від болю. Страшна правда і стала відома за 3 роки опісля. Знів розказувала, що да, вивозив мені її, возив на річку, де не було людей, роздівався голий перед нею, бігав. Матір 11-річної дівчинки переконана, зізнання доньки – не вигадка, а шокуюча правда. Він водив своїм органом мені між пісю. Потім, каже, 3 рази мені було дуже-дуже больно, коли він чіпав мою попу. Кажу, доці, як він чіпав попу? Ну, своїм п'ятничком сунув, каже, мені було дуже больно, каже, я відпиралася назад. А він, каже, руки мої держав і однаково пхав. Типу. Зайшла була баба, побачила, почала на нього кричати, він на нього почав кричати, вийди, типу, і стукай, коли заходиш. Пазл за пазлом уява жінки складала в одну моторошну картину усе пережите з біологічним батьком Наталки. Вони познайомилися, коли Юлія навчалася у 10 класі. Через романи з на той час одруженим Василем, сором за життя із ним та неодмінні сварки із мамою, вона не наважилася повернутися додому і закінчити школу. Пара переїздила з одного села в інше, постійним в їх житті були алкогольні вечірки і фізичне насильство. Драка, постійно ревність, непонятно до кого. Він мене топив у гної. Поки трошки не набралася смілості і не вдарила його, щоб повивала зуби йому передні. Подзвонила до своїх батьків і кажу, ма, я покидаю Василя, ну як ти покидаєш? Вона каже, куди очі бачила, то хай типу, їм повелася, типу, сиди і терпи. Слідом у пам'яті ожили дикі сексуальні фантазії удвічі старшого за неї обранця, продовжує жінка, а ще його збочена брехня. Майже рік, розповідає Юлія, Василь видавав свою найстаршу доньку Марину за дівчину свого ж сина і, каже, не раз мав із нею статеві стосунки. Він хотів зайнятися сексом зі мною, ну я йому відказала, то рядом лежала Марина, його дочка, то він просто-напросто на нього поліз. Плюс ще заставляв мене займатися сексом з його двоюрідним братом. Вони ще якусь дівчину привезли, щоб типу, це заняття груповим сексом. Тож, ну, я відказувався, тікала, він по бур'янах тягав, бив. Чіплявся ще до мого брата, але мій брат не хоче це визнавати. Коли ми стали жити, то, звісно, да, Марині казала, ну як так можна, вже ж твій батько. А вона каже, ну що я зроблю, таке зробилося, типу, давай забудемо. І це далеко не єдиний скоєний Василем злочин, переконує його знайомий. Він ще жив з Маріниною мамою покійною, колись він тут десь був, теж зґвалтував. В присутності малолітньої дитини його були забрали в СІЗО, він там десь живіт порізав. Попродали там і корови, і все, в общем, купили його. За гроші все можна зробити. Коли вона була в підлітковому віці, він десь їздив по гульках, брав Марину бою, підкладував під своїх кумів, друзів, дорослих дядечок, де вона і лишилась, знову так сказати. Їй було десь років 12-13, так як вона казала. Кілька років тому, розповідає Юлія, їй довелося познайомити доньку з біологічним батьком. Відтоді час від часу відпускала дівчинку до нього. Нічого підозрілого у поведінці доньки, каже, не помічала лише під час їх останньої зустрічі на Різдво. Наташа попросила терміново приїхати і забрати їх за нею. Чую, дитина плакала, істерично кричала. Поїхав її чоловік, теперішній забрав. Бачимо, там ще пару разів до неї дзвонив, вона його відбивала. Каже, я не хочу з ним балакати. Питає, доці, що ти відказуєшся їхати? Чого ти перестала там общатися? Вона, мама, не хоче з ним общатися, не хоче його знати. Що, каже, він тебе кривдив чи ще що робив? Ні, нічого він мені не робив.
Для більшості маленьких жертв і тих, хто їх представляє, з моменту прийнятого рішення не мовчати про сексуальне насильство, настає найскладніша фаза майже психологічних тортур. Дзвоню я пів-8 утра до Аніної мами і кажу, типа, Таїсо, я знайшла таку-то переписку наших дівчат, кажу. Вона каже, ну, типа, Юля, пойми, каже, який це позор для дітей. Я буду писати заяву, кажу, бо я так не можу простити. І тим більше я знаю за Марину, кажу. Так як ми з ним жили, кажу, я вірю своїй дитині. Вона каже, ну, а я не хочу, типа, ні заяви писати, нічого. Я так оставлю все тишком-нишком, щоб ніхто не знав, бо це і в школі будуть знати, і село будуть знати, буде сміятися. Погрози, образ на кшталт, яка ти мати, і що найстрашніше, умовлянь замовчати злочин. Вони поїхали до цієї мами, соціальна служба із головою села, да? От, і почали вмовляти, щоб вона видалила свої коментарі, видалила свої дописи. От, голова сільської ради при цьому також там, ну, намагалася на неї тиснути. Мені телефонує мама дитини і говорить, що соціальна служба їм запропонувала психолога приватного, сеанс якого коштує 500 гривень. Послуги приватного психолога, відповідає на таке пані Ірина, запропонували виключно тому, що фахівця необхідного рівня у селі просто немає. Було запропоновано, що підберуть відповідного психолога, який повинен з дитинкою попрацювати. А от інформацію, каже, дійсно просили видалити без погроз, аби шлейф розголошеного сорому не зламав дитині решту життя. Ми порекомендували мамі, що цього не потрібно було робити. Це школа, це діти, це дуже жорстокий світ. В офісі уповноваженого говорять, окрім виправдання замовчуванням так званого сорому жертви, батьки часто відмовляються від звернень до поліції через підхід розслідування справ і статистику покараних збочинців, педофілів і гвалтівників. Тут є дві особи. Є кривдник, який зазвичай є дорослою людиною, і є дитина. І практика складається так, що вірять словам дорослих, порівняно зі словами дітей. У нас дуже слабка система експертизи по такій категорії справ. Дітей жертв направляють на психіатричну експертизу. І процедура є не для слабконервових, бо вона відбувається в стінах психіатричних лікарень. Тобто жертву карають кілька разів. Спочатку злочином, потім експертизою, чисельними допитами. Це питання виникло не сьогодні, це потрібно було зробити на вчора. Наразі триває обговорення щодо запровадження на територію України загальної системи ювенальної юстиції. Спочатку це будуть пілотні проекти в окремих регіонах, де будуть залучені всі, хто будь-яким чином стосується цієї ситуації, захисту прав дітей. В першу чергу йдеться про можливість запровадження нового підходу щодо допиту дітей. Сатисфакцію для неї, говорить поза камерою 11-річна Наталка, є покарання батька. Каже, готова пройти усіма колами пекла, ще й тому, що нині з ним живуть троє дівчат. А ще діда часто навідує четверта донька Марини. Міліція спочатку сказала, вибачте, це було 3 роки назад, типа важко доказати. Ну, мало улік, один свідетель, і то там непонятно, що свідетель розказує. Казав врач, що типа, так як це було вже 3 роки, не можна встановити, чи був цей акт. А пліва, да, є, але вона углублена. Скажи, кажу, правду, ти чіпав її чи ні? Він каже, да, чіпав, ну я її не суну, тільки руками чіпав, каже. Типа, забери заяву, я лучше повішайся, я не хочу туди. Експертизи дійсно призначалися, частина з них вже проведена. В кримінальному провадженні осіб, яким оголошено про підозру, немає на даний час. Василь вдома. Про це свідчить запаркований у дворі автомобіль. Втім, до нас ані він сам, ані бабуся Наталі не вийшли. На порозі Марина, жінка говорить, приїхала підтримати батька. А троє залучених адвокатів, каже, через суд домагатимуться від Юлії вибачень за зведений наклеп. Просто дитині психіку нарушили. Зараз пішла, паскудить вона мене, яка я погана вся на світі. Мене дитина сказала, в школу більше ходити не буде. Я би, скажіть, будь ласка, вашу дочку знасилували чи що? Ви б пустили б сюди? Або дитина б сама сюди прийшла? У міліції немає ніяких доказів. Експертиза нічого не показала повністю. Я би він мене займав, я сюди б і ноги не ступнула. Сусіди Василя зі звинувачень Юлії відверто глузують. То він цього не зробив, ви можете поняти? Це все луж, хто це вам таке доклав? Не хочу я цього слухати. Це все клевета. Я знаю, за внуків переживав, за дочку.
щоб ніде нічого не случилося, і купував, і продукти давав дітям. Я на його поганого нічого не скажу, Ігорного. І про Марину я нічого не чула, що це він може з Мариною таке зробити. Ну це ж дочка, ну і про це кажуть, що він з її дитиною. Ну хіба це вже він зовсім у 50 років з ума зійшов. Ще мати старенька коло їх живе. Якби він це зробив, то щоб це мати не почула. Нащо його це пускати таку ясу? Василь має добру репутацію, переконує сільський голова. Каже, після публікації звинувачень батько Наталки погодився пройти навіть детектор брехні, аби позбутися клейма гвалтівника. Він ніколи не попадав в поле зору правоохоронних органів, щоб він зловживав спиртними напоями, щоб він вживав наркотичні засоби. Ми цього не спостерігали. Якщо таке є, то це треба, щоб подивився психолог цього чоловіка. Він зразу живе у сім'ї, в якої троє дівчаток. Але дітки довольні, що в них такий батько. Довести провину у злочині можливо за наявності неспростовних доказів. Це завдання слідства. А задля зменшення психологічної шкоди дитині на час, поки чекаємо необхідних змін, адвокат радить записати покази дівчинки на відео. Треба отримати з участю психолога, педагога чи лікаря покази цієї малолітньої дівчинки, щоб можна в суді було її і не допитувати, але показати відео. Оформити це не як даже допит, а як слідчий експеримент. Оце в цій кімнаті, оце на цій стілець, він отак сідав, а оце я до нього так сідала. Тобто, щоб вона сама розповіла. Вільний були вільні покази, хоча б 5-7 хвилин, щоб суд повірив. От тоді він отримає по повній катусі. Безкоштовну юридичну допомогу, як матір-одиначка, жінка може отримати в місцевому центрі БПД. Психологічно звернувшись на гарячу лінію, зокрема міського центру роботи з жінками або просто до прокуратури. Перше, що може зробити будь-яка людина, це звернутися по 102. Або мама, або дитина може повідомити про вчинення злочину. Якщо це територіально, наприклад, стосується міста Києва, то ми будемо організовувати заходи тут, або скеруємо за належністю до того органу, який відреагує за місцем проживання або за місцем скоєння цього злочину. Здобуті докази, фаховий захисник, вчасно надана психологічна допомога зіграють фінальний акорд. Справедливості лише за наявності свідчень усіх причетних до кривди кожної дитини.